На Буковині збирають врожай гречки. І якщо в минулі роки місцеві аграрії сіяли її неохоче, то нині побили рекорд. Уже намолотили понад 700 тонн. Ольга Лучик дізнавалася деталі. Наповнена вже? Да, фактично вона вже майже готова. Цю гречку посадили у травні, а зараз аграрії перевіряють її на дозрівання. Коли гречка майже суха, комбайни сміло вирушають в поле її молотити. Цьогоріч на Буковині посів гречки 3,3 тисяч гектарів. Це набагато більше, ніж минулі роки. Попередні роки посів гречки становив десь до 300 гектарів. Це в основному для населення, для власних потреб і для бджолярів. Цьогоріч нас радує ця площа. Середня врожайність на сьогоднішній день в області по збору сягає в межах 20 центнерів з гектара. Валовий збір ми очікуємо в межах 7 тисяч тонн. Гречка є хороший попередник для багатьох сільськогосподарських культур, покращує сівозміну. І ось комбайнери один за одним шикуються в полі, заводять мотори і гайда до роботи. Відповідає за збір врожаю Володимир. Він саме перевіряє, чи немає втрат за комбайнами. Якщо щось не подобається по наших критеріях, регулюємо комбайн. Збирали сорт Антарія, вона є медоносна, бджолярі, в принципі, задоволені. Вона є така невибаглива культура для ґрунтів, легка у вирощуванні. Ця цінна круп'яна культура є хорошим медоносом, кажуть аграрії. До того ж, не потребує захисту, а відтак не укроплюється. Є екологічно чистою. За сприятливих умов на таких площах можна отримати доволі високий врожай. Для гречки погода була більш-менш сприятливою. Були опади, що гречка любить. В принципі, умови були досить гарні для гречки. З початком повномасштабної війни багато аграріїв задумалися над майбутніми посівами. Багато підприємств нас на сьогоднішній день фактично перейшли на посів гречки в зв'язку з воєнним станом і з тим, щоб покращити фактично продовольчу безпеку, замінили посів зернових. А комбайнери вже докошують поле. Після збору врожаю гречку перевозять на елеватори. Там її очищують, за потреби досушують. І тільки після цього зерно фасують і відправляють на продовольчий ринок до споживача. Нинішній врожай гречки на Буковині аграріїв тішить вперше за останні роки. Тож переконані, гречка буде на столі кожного українця. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».